Розділ 18. Посилення Божественного права. Диктатурі кінець вся європейська система завалилась. Імперія занурилася в морок, подібний до мороку вмираючого римського світу. Сталося відродження безодні. Як то було за часів варварів. Тільки варварству 1815 року, яке треба назвати його здрібнілим ім'ям, контрреволюція, сперло груди, йому швидко забило дух, і воно спинилося. Імперію, признаємося в цьому, оплакували очі героїв. Якщо слава в мечі, що обернувся в Скіпетр, то імперія була тією самою славою, вона поширила по землі все світло. Яке може дати тиранія світло тьмяне, Скажемо більше, світло темне. Проти справжнього денного світла це світло ночі, зникнення цього нічного світла справило враження затемнення сонця? Луї XVIII повернувся до Парижа. Гуртові танці 8 липня стерли ентузіазм 20 березня, корсиканець став антитезою беарнця. Над куполом тюєлірійського палацу висів білий прапор, ті, що були на засланні, посходили на трон, ялиновий гартвелів стіл зайняв місце перед прикрашеним ліліями кріслом Луї XIV. Про Бувін і Фонтенуа говорили як про вчорашній день, а Аустерліц застарів Вівтар і трон велично побратались. Одна з найбільш незаперечних у 19 сторіччі форм загального блага встановилась у Франції і на всьому континенті. Європа прийняла білу кокарду. Тренальйон став славетним, Девіз «Non pluribus імпар нікому не рівний. Знову з'явився в ореолі кам'яного зображення сонця на фасаді казарм орсейської набережної. Там, де містилась імператорська гвардія. Стояв просто червоний будинок. Арка на карусельному майдані, вся в пам'ятках недоречних перемог, чужа серед усіх цих новин, може, навіть соромлячись трохи Маренго та Арколя, виплуталась із скрутного становища з допомогою статуї герцога Ангулемського Мадленське кладовище, страшна братська могила 1793 року, вкрилась мармуром та яшмою. Бо там лежали кістки Луї XVI і Марії Антуанети. У Венсенському рові з під землі виріс надгробок у формі стовпа без капітелі, який нагадував, що герцог Енгієнський помер того самого місяця, коли коронувався Наполеон. Папа Пі VII, який відправив цей обряд дуже швидко після його смерті, благословив його падіння так само спокійно, як благословляв колись його піднесення. У Шенбурні жив маленький чотирирічний привид, називати який королем римським уважалось за бунтарство. І все це сталося, і всі ці королі знову посідали на свої трони, і господаря Європи посадили в клітку, і старий режим став новим, і все темне, та все світле на землі помінялось місцями. Тому що одного літнього дня пастух сказав у лісі Просакові Ідіть туди, а не туди. Увесь той 1815 рік був якимсь похмурим квітнем, стара, нездорова, отруйна дійсність набула нових зовнішніх форм, брехня побраталась з 1789 роком, божественне право замаскувалось хартією, фікції зробили себе конституційними упередження, забобони і потаємні думки, приховуючи в серці 14-ту статтю. Вкрились лаком лібералізму, линяння змій. Наполеон водночас звеличив і принизив людину. Ідеал під час цього блискучого царювання матеріалізму дістав чудне ім'я ідеології серйозна необачність з боку великого мужа, повернуте майбутнє на глум. А народи, проте, це гарматне м'ясо, закохане у свого каноніра, шукали його очима. Де він, що він робить? Наполеон умер, сказав один перехожий інвалідові, що бився під Маренго і ватерло. Умер. Він. скрикнув солдат. Добре ви його знаєте. Люди в уяві своїй обожнювали цю повалену на землю людину. Фон Європи після ватерло став темним. Величезна порожнеча залишалася довгий час після зникнення Наполеона. У цій порожнечі примістились королі. Стара Європа скористалася з цього для свого перетворення, утворився священний союз, прекрасний союз, беляльянс, заздалегідь сказало фатальне поле ватерло. У присутності і перед лицем цієї старої перетвореної Європи накреслився образ нової Франції, висміяне імператором майбутнє виступило на сцену. На чолі його була зоря свобода. Горящі очі молодих поколінь звернулись до нього. І дивно те, що водночас захопилися і цим майбутнім свободою, і цим минулим Наполеоном. Поразка звеличила переможеного. Упавши, Наполеон здавався більш великим, ніж коли він стояв на ногах. Ті, що перемогли, боялись. Англія доручила стерегти Наполеона Гетсонові Лоу, а Франція стежити за ним моншеню. Його схрещення на грудях руки непокоїли трони, Олександр називав його Моє безсоння, цей страх походив від прихованої в Наполеонові революційності, а це пояснює і виправдовує бонапартийський лібералізм цей привид змушував тремтіти старий світ. Королі королювали неспокійно, бо на обрії була скеля Святої Єлени. Поки Наполеон конав у Лонгвуді. 60 тисяч чоловік, які наклали головою на Ватерлузькому полі, спокійнісінько тліли собі там, і частина їхнього спокою поширилась по світу. Віденський конгрес уклав з нього трактат 1815 року, і Європа назвала це реставрацією. Ось що таке ватерло. Але яке до цього діла вічності? Вся ця буря, всі ці храми, ця війна. Потім цей мир, весь цей морок, ні на мить не затьмарили світла, що виходить із безкрайнього ока, перед яким комашка, що перестрибує з травиночки на травиночку, дорівнює орлові, що перелітає з дзвіниці на дзвіницю, на баштах собору Паризької Богоматері. Розділ 19. поле бою вночі. Повернімось так вимагає наша книга ще раз на фатальне поле бою. 18 червня. 1815 року був повний місяць, світло його допомагало блюхарові переслідувати французів, викривало сліди втікачів, віддавало всю розбиту масу їх до рук озвірілої пруської кавалерії і сприяло різанині. При катастрофах буває іноді така трагічна допомога з боку ночі. Коли пролунав останній гарматний постріл. Рівнина Монсенжан спустіла англійці зайняли табори французів. Це звичайне підтвердження перемоги ночувати на ліжку переможеного. Свій бівуак вони розташували по той бік Россома. Прусаки, послані переслідувати розбиту армію, пройшли вперед. Велінгтон поїхав у село Ватерло складати рапорт лордові басерсту. Якщо слова нон вобіс», тобто так ви працюєте, і це не для вас можна застосувати до чогось, то це, безперечно, до села Ватерло. Ватерло не грало ніякої ролі в бою і лежало від нього на відстані півль'є. Монсенжан був розстріляний з гармат, гугмон був спалений, паплот був спалений, плансенуа було спалене. Гесент узятий штурмом. Бель-Альянс був свідком обіймів при зустрічі двох переможців, імена їх ледве чи знають, а ватерло, яке не брало жодної участі в бою, здобуло за них усю честь. Ми не належимо до тих, хто лестять війні, і при нагоді говоримо всю правду про неї. У війні є своя краса, якої ми аж нітрохи не приховали, але є в ній. Згодімося в цьому питанні і своя бридота. Одна з найбільш разючих це негайне пограбування мертвих після перемоги зоря після бою займається завжди над голими трупами. Хто це робить? Хто бруднить таким способом тріумф? Що то за огидна рука, яка нишком просмикується в кишеню перемоги? Хто ті негідники, що орудують за спиною слави? Деякі філософи. І Вольтер між ними, запевняють, ніби це саме ті, хто утворив славу. Це одні й ті ж люди, кажуть вони, нема тут нікого іншого. І ті, що стоять на ногах, грабують тих, що лежать на землі. Герой день стає вампіром уночі. Людина кінець кінцем має право обдерти трохи труп того, кого вона вбила ми цьому не віримо. Нам здається, що одна й та ж сама рука не може і збирати лаври і красти у мертвого черевики. Але факт безперечний звичайно після переможців з'являються злодії. Залишмо проте поза підозрою солдата і особливо солдата сучасного усякій армії є хвіст, його і треба обвинувачувати істоти, подібні до кажанів, напіврозбійники, напівлакеї. Різні відміни нічних тварин, що їх породжує морок, який зветься війною, люди у формі, що не беруть участі в бою, удавані хворі, страшні каліки, підозрілі маркітанти, іноді своїми жінками, які їздять на візках і крадуть те, що продали жебраки, що пропонують офіцерам свої послуги, як провідники, денщики, мародери. Колишні армії в поході, ми не говоримо про армії сучасні, тягнули їх всюди за собою, і для цих людей існувала навіть спеціальна назва тягунці. Жодна армія і жодна нація не відповідали за ці створіння, що говорили італійською мовою, а йшли слідом за німцями, і говорили французькою мовою, а йшли слідом за англійцями. Такий от мерзотник, що йшов за іспанською армією, а говорив по французькому, обдурив своїм пікардійським жаргоном маркіза де Фервака, який вважав його за одного з наших. Потім він підловбив маркіза і пограбував його на полі бою першої ж ночі після перемоги під Серізолем. Одна мерзота породила іншу. Огидне правило жити коштом ворога породило цю проказу. І вилікувати її могла би тільки дисципліна бувають облудні репутації. Іноді невідомо чому деякі, правда, великі полководці були такі популярні. Солдати обожнювали Тюреня, бо він не заперечував проти грабежів. добрість полягає почасти в дозволі робити лихі речі. Тюрень був такий добрий, що дозволив розгромити палатінат. Мародерів у хвості армії бувало часом більше, часом менше, залежно від того, наскільки суворий був полководець. Ні в Гоша, ні в Марсо не бувало отих тягунців. У Велінгтона ми охоче віддаємо йому належне їх було мало. І все ж таки в ніч під 19 червня мертвих пограбували. Веллінгтон був неблаганний. Він видав наказ розстрілювати кожного упійманого на гарячому, але грабіжництво викоріняти нелегко. Мародери грабували в одному кінці поля бою саме тоді, коли їх розстрілювали на іншому. Місяць зловісно освітлював цю рівнину близько півночі. Якийсь чоловік блукав або вірніше повзав біля Огенського яру. Судячи з усього, це був один із щойно схарактеризованих нами людей ні англієць, ні француз, ні селянин, ні солдат, ні людина, а швидше вампір, приваблений духом мертвих, який вважає грабіжництво за перемогу і прийшов сплюндрувати ватерло. На ньому була блуза, схожа трохи на шинель. Він був полохливий і зухвалий, ішов уперед, а дивився назад. Хто був цей чоловік? Ніч, ймовірно, знала про нього більше, ніж день. Торби при собі він не мав, але, очевидно, мав великі кишені під шинеллю. Час від часу він зупинявся, оглядав рівнину навколо, немов бажав пересвідчитись, що за ним не стежать. Раптом нахилявся, ворушив щось недвижне й мовчазне. Потім випростовувався і крадькома йшов далі. Його переповзання, його пози, його таємничі швидкі рухи надавали йому схожості з нічними злими духами, які відвідують руїни, і яких старовинні нормандські легенди називають алерами, деякі довгоногі птахи дають такі силуети на болотах. Погляд, що пильно вдивлявся в цей туман. Міг би помітити на деякій відстані від нього щось подібне до маркітанського фургона, з просмоленим, сплетеним з верболозу дахом, запряженим з голоднілою шкапою, яка щепала крізь водила кропиву? Фургон стояв, немов ховаючись, за халупою Крайнівельського шосе, де воно повертає з Монсенжана на Бренлале, а в фургоні на скринях та пакетах сиділа нібито жінка. Може, між цим фургоном і цим бродягою був якийсь зв'язок? Ніч була ясна на небі ані хмаринки. Яке місяцю діло, що земля червона, він залишається білим, це ознака байдужості неба. На лугах зламані картеччю, але не впалі ще гілки дерев, які, затримані корою, злегка гойдалися під подувом нічного вітру. Порухи повітря, майже подих його, ворушили кущі, по траві перебігало дрижання, наче звідти відлітали душі. В долині невиразно чути було, як в англійському таборі ходять патрулі та дозори. Гугмон і Гесент продовжували горіти, утворюючи один на заході, другий на сході два величезні вогнища. З якими з'єднувалася лінія вогнів англійських бівуаків, що колосальним півколом немов рубінове намисто з двома карбункулами на кінцях простягалося по горбах на обрії? Ми описали катастрофу на огенській дорозі. Страшно подумати, якою мусила бути смерть для стількох відважних людей. Якщо є щось жахливе, якщо існує дійсність, яка перевершує сон, так це ось що. Жити, бачити сонце, бути в розквіті сили, здоров'я та веселості, бадьоро сміятися, іти назустріч блискучій славі, яка чекає тебе, почувати в грудях легені, що дихають, серце, що б'ється, розумну волю, говорити, думати, надіятись, кохати, мати дружину, матір дітей, бачити світло, і раптом ледве встигнеш менше, ніж за хвилину, скотитись у безодню. Падати, душити, бути душеним, бачити колосся хліба, квіти, листя, галуски, не мати змоги затриматись за будь що, почувати непридатність своєї шаблі, бачити людей під собою, коней над собою, даремно пручатись, почувати, як удари копит ламають у темряві твої кістки, почувати, як чийсь каблук вичавлює тобі око, люто кусати підкови, задихатись, кричати, звиватись. Лежати на самому споді і казати до себе Щойно я був живий. Там, де відбувалась ця страшна катастрофа, тепер панувала тиша. Дорога у виїмці була повна нагромаджених у купу коней і вершників, жахлива плутанина. Укосів більше не існувало. Трупи зрівняли виїмку з рівниною і лежали до країв її, як ячмінь. У добре виміряному буасо, Купа мертвих у верхній частині дороги, Річка крові у нижній. Такою була ця дорога увечері 18 червня 1815 року. Кров текла до самого Нівельського шосе і розливалася тут великою калюжею перед барикадою з дерев, що перегороджувала шосе в тому місці, яке показують ще й тепер. Ми пригадуємо, що кірасири звалились у виїмку з протилежного боку, з боку Жанапського шосе. Висота гори трупів була пропорційна глибині виїмки. Коло середини, у місці, де вона ставала плоскішою, там, де пройшла дивізія делора, шар трупів тоншав. Нічний бродяга, на якого ми звернули увагу читача, ішов з цього боку. Він порпався в цій колосальній могилі. Він придивлявся, він провадив якийсь огидний огляд мертвих, ноги його ступали в кров, аж ось він зупинився. За кілька кроків від нього, у виїмці, там, де кінчалась гора трупів, з під цієї маси людей і коней виднілась розтулена рука, освітлювана місяцем. На пальці цієї руки щось блищало. Це щось було золотим перснем. Чоловік нахилився, хвилину посидів карачки, а коли він устав, персня на цій руці вже не було. Він, власне, не встав, а залишився в незручній, переляканій позі. Стоячи навколішки спиною до мерців, підтримуючи свій тулуб двома вказівними пальцями, що спиралися на землю, він висунув голову над краєм виїмки і вдивлявся в горизонт. Чотири лапи допомагають шакалові в певних його діях. Потім він наважився і випростався. У ту ж мить дрож пробіг по його тілу. Він відчув, що хтось тримає його ззаду. Він обернувся то була та сама рука, але тепер вона стулилася і схопила його за полу шинелі. Людина порядна злякалася б, цей почав сміятися. Еге. Сказав він. Це ж тільки мертвець. Я волію краще мати справу з привидом, ніж жандармом. Тим часом рука ослабла і пустила його. У могилі напруження триває недовго. А чи не живий цей мертвець? продовжував бродяга. Подивимось. Він нахилився знову, порився в купі трупів, отсунув те, що заважало йому, знайшов руку, схопив її вище ліктя. Звільнив голову, витяг тулуб і через кілька секунд волочив по темній виїмці безживну або принаймні зомлілу людину. То був кірасир, офіцер і навіть досить високого рангу. З під кіраси виднілась густа золота еполета. Казки на офіцері не було. Лютий удар шаблею розкраяв йому обличчя, все залите кров'ю. А втім, всі члени його тіла. Здавалось, були цілі і щасливий випадок, коли це слово можливе тут, зробив так, що трупи над ним уберегли його, і він не був роздушений. Очі в офіцера були заплющені. Тірасу його прикрашав срібний хрест ордена почесного легіону. Бродяга зірвав цей хрест, який зник у безоднях під його шинеллю. Потім, обмацавши годинникову кишеню офіцера, він знайшов там годинник і забрав його. Далі він обшукав жилет і знайшов там гаманець, який поклав собі до кишені. На цій фазі допомоги, яку він подав умираючому, офіцер розплющив очі. Спасибі, кволим голосом подякував він. Різкі рухи людини, що перевертала його на всі боки, свіжість ночі, повітря, яке тепер він вдихав вільно. Вивели його із стану летаргії. Бродяга не відповів нічого. Він підвів голову. Чути було кроки на рівнині. Можливо, то наближався якийсь патруль, хто виграв битву. прошепотів офіцер, в голосі якого була ще агонія. Англійці, відповів бродяга. Пошукайте у моїх кишенях, продовжував офіцер. Ви знайдете там гаманець і годинник. Візьміть їх собі. Це було вже зроблено. Бродяга удав, ніби шукає, а потім сказав Там нема нічого. Мене обікрали, мовив офіцер. Досадно, вони були б ваші. Кроки патруля ставали чимраз чутнішими. Он ідуть! сказав бродяга, роблячи рух людини, що збирається піти. І з зусиллям підвівши руку. Офіцер затримав його. Ви врятували мені життя. Хто ви? Як і ви, я входив до складу французької армії. Тихо і швидко відповів бродяга. Тепер я мушу покинути вас. Мене розстріляють, якщо застануть тут. Я врятував вам життя. Ви далі самі. Який ваш чин? Сержант, як вас звуть? «Тенард'є». я не забуду цього імені. Сказав офіцер, а ви запам'ятайте моє? Мене звуть Понмерсі».